Якщо є пільги, чому ми маємо сплачувати за цими маршрутами комунальному транспорту за проїзд? Пенсіонерка Олена Савицька скаржиться на платний проїзд у комунальних автобусах, які наразі курсують містом замість тролейбусів. Проїзд там коштує 12, а не 7 гривень. Невдоволена й хмельничанка Наталя Сабар. Доктор до мене каже, що оплачуйте проїзд. А я кажу до неї, що в мене проїзний. І кажу, якщо немає тролейбусів, я маю право їхати проїзним. Вона каже, а що це за видуми у вас? Я кажу, а хто це таке? Придумав, що маю я оплачувати. Каже, в мене проїзний. Кажу, це ж самий маршрут, і він йде по маршруту тролейбуса. Ну вона промовчала і нічого мені не сказали. Пільговики автобусу, які курсують за маршрутом номер 3, кажуть, водій грошей за проїзд не брав. На непосвідчення. Віду безплатно. Ні, не платили. Водій автобусу на запитання, чи бере з пенсіонерів та пільговиків гроші за проїзд, каже, не бере. Ви запитали людей, пенсіонери платили гроші? Не платили. От жіночка зайшла, що у вас за проїзд? Весійне. Все, будь ласка, присаджуйтесь. 24 з 68 тролейбусів виїхали на маршрути міста в понеділок 25 березня, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. За його словами, це пов'язано з економією електроенергії через атаку росіян на енергомережу країни у п'ятницю 22 березня. Щоб компенсувати дефіцит тролейбусів, на їхні маршрути вивели 12 комунальних автобусів. Видатки на обслуговування автобусів, вони, по суті, в рази вищі, ніж на тролейбуси. Механізму поки що компенсації повної оплати немає, тому ми вимушені були звертатись до громадян, щоб вони нам оплачували проїзд в повному об'ємі. Власникам проїзних, пенсіонерам та пільговикам проїзд безкоштовний, каже кондукторка Анна. Нині вона працює на автобусі, який курсує маршрутом 11-го А тролейбуса. Посвідчення ми перевіряємо. І все, безкоштовний проїзд. Каже, якщо пенсіонери чи пільговики мають можливість, просять сплатити їх за проїзд. Убиточний автобус. Ви бачите, що тут нема кого. Я приїхала 10 талончиків, то ми просили, хто міг. Ми не силували нікого. Посвідчення проїзні пред'являємо, платимо. Чи брали з вас за проїзд? Вчора, 7-й А, два рази. А скільки брали? 12 гривень. В іншому автобусі, який також курсує тролейбусним маршрутом 11А, на дверях напис «Платний». Водії контролера автобусу спілкуватись відмовились. Я не хочу говорити. Замість них говорять пенсіонери та пільговики, які їдуть цим автобусом. Друга група каже «Платний». Комунальний автобус і платний. Енергія каже «Платний», все платить гроші і все. Ну якщо місто, вони поставили місто 11-го тролейбуса, по маршруту 11-го тролейбуса, то повинен для учасників, для цих, повинен бути безплатний, друга група – пенсіонери. Оплата проїзду пільговиками та пенсіонерами – вимушений захід, каже Сергій Бобух. До п'ятниці ця повністю тема оплати пільговими верствами буде знята повністю. Такої норми, щоб когось змусити з пільговиків платити, у нас немає. Каже, у вівторок, 26 березня, на маршрути у Хмельницькому планують випустити 50 тролейбусів. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.